Бріджит Макрон, перша французька леді, особисто зустріла діток-біженців разом з їхніми матерями з України. Дітям віком від 8 до 10 років приїхали з міста Дніпро. Разом з Бріджит Макрон українських біженців зустрів і міністр освіти Франції Жан-Мішель Бланке. За даними ООН, від початку повномасштабного російського вторгнення Україну вже покинули понад 3 мільйони людей, у середньому близько 73 тисяч дітей щодоби. Українцям тут раді. Французи прийматимуть їх усім серцем, як і завжди. Вони нам розповідали, що відбувається в Україні, адже нині вони на зв'язку зі своїми родинами. Це все огидно, але ми про це все знаємо. Українці готові боротися, адже вже показали свою здатність до стійкості, до опору. Ми з ними разом.